Де взяти грошей та як і між ким розподілити. Лідери країни урядів ЄС у режимі відеоконференції обговорюють майбутнє спільної економіки, по якій пандемія COVID-19 боляче вдарила. Раніше керівництво ЄС запропонувало створити фонд у 750 мільярдів євро та ще трильйон 100 мільярдів узяти з довгострокового кошторису. Нині завдання вмовити пристати на це всіх учасників. Це амбітна і водночас збалансована пропозиція. Європа не повинна прогавити цей шанс. На створення спільного боргу Євросоюз наважується вперше. Комбіновану схему з грантів і позик підтримують найбільші економіки блоку Франція та Німеччина. А ще південні країни відомі своїми значними бюджетними видатками. Перше в історії Євросоюз фінансуватиме себе за рахунок випуску облігацій, а не трансфертів із державних бюджетів. Ба Більше цю суму повертатимуть державам у вигляді грантів, а не позик, як це було під час кризи з євро. До солідарності колег закликала канцлер Німеччини Ангела Меркель. Натомість чотири країни Нідерланди, Данія, Австрія та Швеція проти роздачі грантів вимагають лише кредитування.